Антоніна Квасниця, керівник жіночого клубу «Козачка» Миколаївської козацької школи «Бузький Спас». Вітаємо вас в ефірі ранкової програми «Новий день». Доброго ранку. Сьогодні вже анонсували нашим глядачам, що поговоримо про національну бойову культуру, поговоримо про міжнародний фестиваль бойових мистецтв. І в першу чергу, я думаю, мабуть, варто сказати телеглядачам про важливість розвитку бойової культури, бойових мистецтв в Україні. Ну, бойова культура національна, зараз вона є офіційно визнаною Верховною Радою, тобто всі бойові мистецтва, які мають ознаку національної, вони увійшли у національні бойові мистецтва, і ці бойові мистецтва несуть не лише бойові традиції, а й культурологічну таку складову, яка дає можливість не лише розвивати спорт, але й патріотичне виховання сучасної молоді. Тобто це така, скажімо, і бойова культура, і спортивний напрямок, і традиції, культура України. Тобто комплекс, який дає можливість виховувати дітей, виховувати майбутніх наших захисників і майбутніх дівчаток також у традиції та культурі нашої країни. Тобто не тільки хлопчики можуть навчатися національним бойовим мистецтвам, але й дівчата також долучаються. Так, звичайно, і дівчата, і хлопці в нас навчаються як дівчата, так і хлопці. Хлопці вивчають більше бойовий рукопаш, тобто вони вивчають прийоми самозахисту, прийоми бойового рукопашу, боротьби на поясах і так далі. А дівчата вивчають більш тендітні бойові мистецтва, але теж вивчають обов'язково і основи рукопашу, і основи бойової акробатики, і володіння м'якими шаблями, це історична реконструкція вже. І, звичайно, ми також приймаємо участь у змаганнях, у всеукраїнських, у міжнародних змаганнях по цим напрямкам. Зараз якраз готуєтесь до міжнародних змагань? Це не скільки такі змагання, це вже один з найтаких давніших фестивалів бойового мистецтва в Україні «Запорозький Спас», який цього року буде проводитись вже не в Запоріжжі, а вже в Київській області, бо він має вже рівень міжнародного, і приїжджають люди з інших країн, і, звичайно, він розширюється і росте, і це вже 22-й фестиваль цього, «Запорізький Спас» називається. І в цьому році ми вже п'яте будемо їхати саме від нашої Миколаївської козацької школи «Бузький Спас» як представники школи. До того ми теж приймали участь, наша організація, але в такому форматі, як зараз це буде відбуватися, звісно, дуже приємно, що ми маємо можливість, бо нас запрошують щороку. І там будуть не лише спортивні змагання, там будуть показові виступи, там буде багато-багато чого цікавого. Тому ми в цьому році вирішили запросити людей, які з Миколаєва хочуть приєднатись. Вони можуть поїхати самостійно, чи можуть звернутися до нас і поїхати в складі команди. Для цього потрібно лише зателефонувати мені чи зателефонувати керівнику нашої школи. І телефони, я сподіваюся, ви побачите на екрані. І за цими номерами ми скажемо, як діяти, що потрібно для того, щоб прийняти участь у іграх. Там буде, звичайно, і ножові бої, і метання з ножів, і метання топорів, і багато різного, і, звичайно, лава на лаву, як така загальна козацька гра, козацькі змагання, які об'єднують, які є, скажімо, визитівкою українського козацтва взагалі. Тому, я думаю, це буде дуже цікаво для всіх бажаючих, ми запрошуємо завжди приєднуватись. А ось ще до вашої команди. Розкажіть, хто будуть учасники і чому саме їх було обрано для участі у фестивалі? Наша команда цьому році
їде в неповному складі, бо, на жаль, цьому році до того нам допомагали з тим, як доїхати, нам давали автобуса, нам допомагала обласна рада. Цьому році нам такої можливості не дали, тому ми добираємося самостійно. Тому команда скорочена трошки. Але їдуть наші учні, які в цьому році отримували нагороди, які приймали участь у змаганнях інших. Це мої дівчата, я сподіваюся, і хлопці з гурту чоловічого. От. Дівчата мої будуть, я сподіваюся, приймати участь у змаганнях на м'яких шаблях. Хлопці будуть показувати козацький штабхач, будуть приймати участь у боротьбі на поясах. І, сподіваюся, у лаві на лаві також. А ось суперниками хто буде, які команди прийдуть також показувати свої змагання? Дуже багато. Не суперників. Суперниками це назвати важко, бо це все козацтво, це все побратимство, це все брати, друзі, знайомі, рідні. Ми всі дуже добре спілкуємось, звичайно, їздимо один до одного. Це обмін досвідом. Обмін досвідом. Це не чемпіонат, це скоріше саме фестиваль для того складений, щоб обмінятись досвідом, зустрітись, поспілкуватись, побачитись і поборотися у дружній атмосфері. Я пропоную нашим глядачам зараз переглянути відеозапрошення на фестиваль, після чого повернемось і поговоримо також про розвиток національної бойової культури у нашому місті. 18-19 серпня в парку «Київська Русь» пройде 22-й міжнародний фестиваль національних, воїнських та традиційних культур «Козацький Спас» імені Анатолія Єрмака. В рамках фестивалю відкриті всеукраїнські ігри з видів спорту, започаткованих на національно-культурних традиціях. Чекаємо на Козацькому Спасі. Парк «Київська Русь» знаходиться в Київській області, у Бухівському районі, селі Копачів. Маршрутки курсують від станції метро Видобичі. Ось так, дібратися точно кожен зможе при бажанні, тому що досить детально розказали, як можна пройти, проїхати. А ось дійсно побачили, що національне бойове мистецтво України ось захоплює. Дивишся і розумієш, що воно рідне, навіть хочеться самі поринути у це все, відчути цей накал, дійсно ці всі відчуття. Наскільки національна бойова культура розвинута у нашому місті? Ми знаємо, що дійсно національні бойові мистецтва в Миколаєві займають свою ланку. Так, в Миколаєві існує вже декілька років Миколаївська обласна козацька школа бойового мистецтва. Спас Бузький називається. І там займаються як хлопці, так і дівчата. Ця школа є також в області, тобто у нас є представництво в Воскресенському районі, в Новобузькому районі від нашої школи. І ця школа є філією від Запорізької Всеукраїнської федерації «Спас», офіційним представником. Ми запрошуємо до нашої школи, звісно, дівчат та хлопців. В цьому році будемо набирати нові групи, тому кому цікаво, щоб їх діти вивчали саме національні бойові мистецтва, приймали участь у змаганнях, їздили на фестивалі, приймали участь в патріотичних таборах, вони можуть приєднатися до нашої школи і приходити з 1 вересня займатися цими напрямками. Чому саме національні мистецтва бойові? Бо вони мають національну складову. По-перше, вони мають історичні корені, тобто вони передаються від батьків до дітей. І ми всі насправді це в собі носимо, але потрібно його відкрити, побачити в собі. І саме школа допомагає відкрити в собі ці знання, які в нас є вже закладені нашими батьками, нашими предками.
От, а ще обов'язковою складовою національних бойових мистецтв, звичайно, є національні костюми. Тобто всі наші змагання проходять в костюмах, які відповідають саме українській національній культурі. Тобто для хлопців це обов'язково шаровари, для дівчат це може бути український одяг, це може бути також шаровари, в залежності від того, який вид спорту вони обирають. І ще однією дуже важливою складовою і, скажімо, підґрунтям цього всього напрямку є національні українські танці і пляс. Тобто багато рухів, які використовуються в бойових мистецтвах, мають витоки саме з плясу танців і теж передаються від батьків до дітей. Ми всі знаємо всі наші танці, ми їх танцюємо, але ми не знаємо, як використовувати ці рухи. І ми в нашій школі також вивчаємо, як використовувати танцювальні плясові рухи у бойовому мистецтві. І якщо традиції передаються від батьків до дітей, то у нас слово в ефірі передається від нового дня до телезіміхта від Миколаївщини. На жаль, завершується наш напівблок, і я дякую вам, що сьогодні ви завітали до нашої студії, проанонсували нашим глядачам про таку цікаву подію, що вони дійсно мають можливість підтримати нашу миколаївську команду і отримати безліч позитивних емоцій